Табуна здорожчання. Нескінчений ріст цін на продукти викликає занепокоєння в українців та власті. Тому Кабмін вирішив контролювати ціни на деякі продукти. У списку з десяток продуктів, серед них хліб, цукор, гречка, борошно, макарони, олія та масло, яйця та куряче м'ясо. Усі вони можуть додати в ціні не більш як 10% до кінця карантинних обмежень. Чи дієвий механізм ручного регулювання цін та чи допоможе це українцям зекономити, ходімо дізнаємося в народних експертів. Все дорожает. Молочные продукты, мясные, колбасные изделия. Все дорожает. А регуляция цен, на вашу думку, допоможе? Нет, не допоможе. Надо повышать зарплаты, пенсии. Честно говоря, я носильщик, жена покупает. Ну, вообще отрицательно к этому отношусь. Мабуть, и непогано обставилось, аби наша зарплатня была також выше. Були ледь зводимо кінці з кінцем. Ну, наверное, на основную все-таки группу продуктов все-таки должны как-то цены регулироваться государством. А на вашу думку, чи допоможе це зекономити? Не, ну, конечно, если будет регулирование от государства по-любому. Я розумію, що регуляція – це ну, не завжди добре. Іноді навіть шкодить. Ринок має розвиватися. Інша справа, що у нас він дикий. Тому, може, я не можу вам сказати, що я от гадаю, що тільки так от маємо. Звісно, плохо. Пенсії не повишають. Повисили на 7 гривень. Хотілося б, щоб низькі ціни були, як раніше. Ну, хоча б на основні продукти, такі, от, які потребують всі жителі регулярно, і буде нормальна ціна. Я вважаю, це буде нормально. Ну, вже і так все дорого. Може би допоможе, хоч ще вище не почнуть ціни рости, і вже буде так добре. Ну, отлично, якщо не буде, якщо регулюють, отлично. Я в цю тему глибоко не вникала, тому мені складно сказати, я позитивно чи негативно відношусь до цього, але думки лунають різні. Тому що бути об'єктивною, це треба або самі уникнути, або поспілкуватися вже з юристами. Ні, лучше на комунальне можна поставити ціну. На обслуживання, на комунальне, на медицину. Я думаю, що тоді з продуктами вопрос не буде таким острим. Положительно. Ну, на вашу думку, які продукти зараз найдорожчі і невиправдано? Ну, наші, які привезли в Україні. Гречка, крупи, масло підсолнечне. Ніяк не допоможе. Абсолютно. Чому? Ну, потому что они где-то не поднимут, на чем-то другом поднимут. Но это мое мнение. Да если бы они на 10% хотя бы дешевше зробили, то, может, оно что-то бы и помогло. А так оно, ну, я не знаю. Им, может, что и поможет, а людям... Не знаю. Не уверен. Если мы привыкли экономить на одном, мы тратим на другую.